Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверслагро. З вами менеджер Денис. Ще одне фермерське господарство готове до весняних робіт 25-го року завдяки нашій шлейфовій броні. Макферлейн. Він вей 11 метрів. Зараз розкажу вам на відео про неї детально, що можете про неї дізнатись, і також її технічні характеристики. Хмари збираються у нас. Намічається дощ, вже чуть-чуть от пролив дощик, але це не біда. Зараз допоможемо Олександру в збиранні шлейфової борони. Отак вона у нас виглядає. Звертайтесь за номером, хто хоче замовити собі таку ж саму шлейфову борону або іншу, бо у нас є великий вибір взагалі шлейфових борин. Є навісні варіанти в розмірі від 4,3 до 9 метрів і також причіпні варіанти в розмірах від 5 метрів до 24 метрів. Ми виготовляємо шлейфові борони. Також можна встановити колісну базу на тандемах. І за слідом трактора можна встановити посилені секції, що будуть краще вирівнювати ґрунт і розпушувати. А у нас такий агрегат. Вагає 3 тонни 850 кілограмів. Вона у нас 165-та, взагалі, по номеру. Це модель 11-метрова, 24-го року випуску. Що там, допомогти щось? Давай. Їх охи позатягували, так? Да? Надо. Ты его затягиваешь? Нет. Точно? Ну, может, не оттуда. Тот любитель. Наоборот, крутить. Я такой еще замечен нету. Ну и слава богу. Ага, все, откручивается. Да? Да. А теперь можно и так. О, пішло. Це зараз зміщаємо, да? Так, да. Треба ще й колеса змістити. І колеса вмістимо, ось воно, кріплення під колесо. Судочки тут стоять для натяжки троса. А оце ось фіксація отих он балок рами. Опа, все. Воно вже в транспортному положенні. Thank you.
проїжджає трактор. Зараз будемо чіпляти. Трактор у нас Master Ferguson. 260 лошадок низких сил. Так, ты один возьмешь? Я вдвоем. Опа. Лучше вдвоем. Одевай. Ага. Чтоб по центру, да? Ну, там дальше. Ага. Все. Поставили удочки. Да, зараз будемо. Поплавки йде. А поплавки. А о. Та ні, колеса читається, поплавок йде. Проходить це через дробіструї, всі вузли, це рама, це все, ну повністю все. От. А потім вже порошкова покраска і запікається при температурі 200 градусів. Да. Отака у нас технологія. Ні, фарба не вигорає, все взагалі добре. Ну, фарба то таке, на роботу... Робоча ширина 11,5, так? Да, 11,5,52. Тобто навіть більше, ніж 11 метрів. Отака от у нас борона. Стосовно технічних характеристик цієї борони, захват її 11 метрів 52 сантиметри. А кількість зубів тут 768 зубів. Потужність трактора треба 190 кінських сил саме під цю борону. У нас сьогодні працює трактор на 260 кінських сил від Master Ferguson. Якщо ви шукаєте надійний інструмент для ефективної обробки ґрунту, борона Greenway стане вашим найкращим помічником в сільському господарстві. Також хочу вам розповісти стосовно зубів на наших шлейфових боронах. Стосовно зуба. На наших боронах зуби є точною копією зубів McFarlane. Зуби ковані, не литі. Це дуже важливо для обробки ґрунту, щоб їх не зривало і не гнуло, і не було ніяких з ними надалі проблем. Ми їх куємо. Ось так вони виглядають. Також класична ромбічна форма зуба McFarlane за вагою та геометричними характеристиками – це точна копія зубу McFarlane. До речі, компанія Аверсагро виробляє зуби на всі шлейфові борони, які є у нас в Україні. Це на такі компанії, як Green Plains, McFarlane, Atritech, Вінницька овочева компанія і також Агрокалина. Також лозавські машини, Галичі і Маш завод і StopTime. Ви можете звернутися до нас, якщо на вашій бороні потрібно замінити робочі органи, це стосовно зубів, які вам відходять для 1000 гектарів, а як мінімум 5-8 тисяч, а то і 10 можуть відпрацювати наші зуби. А нам залишилось ще трошки попрацювати і будемо виїжджати в поле. Працювати будемо по дискованому полю. Ви побачите, як вона веде себе в роботі, як поводить.
І також підніму для вас гарні відео з дрона, в разі якщо буде така можливість. Тепер затягуємо. Один. Опа, обратку. Три. Що? А що, позатягивать? Давай затяну, що. Там треба своя система. Да, ну ладно. О, троси рівно стоять. Так, натягуйте. Як струна, да? Зараз попрацюємо, побачите результат. Також вага цієї барани 3 тонни 850 кілограмів і працювати нею можна аж 15 кілометрів на годину. Це, ну, від 12 до 15 кілометрів. Це такий агрегат, що за день вам зробить 300 гектарів, скільки забажаєте. При такій швидкості. Ну, не за день, ну за сутки точно зробить. Опа, вкладаємо. Вкладається. Плавно, з великим радіусом. Хто вон тракторист? Молодець. Це ви його призначили трактористом? Механізатор. Ну так, да, механізатор. Вже старий нам по барабану. Так, тестовий заїзд. Давай, давай. Трошки можна приподняти. Ано. Да, я сказав. Чуть-чуть приподніми. Не крила. Не крила. Центральні вертикалі. Центральні. Що, зібрали вже ваш агрегат? Вон протягнули, бачили. Працювати можна 15 кілометрів на годину. Вже приїхали на поле. Зараз будемо працювати. Вашу шлейфу бороною Greenway 11,5 метрів. Також політаємо на оцій пташці.
Тобто, шановні аграрії, наша шлейфооборона показує себе, як завжди, впевнено і дуже гарний ефект після вже першого проходу, навіть по сухому ґрунту, по такому більш-менш вологому, і ще кращий ефект буде, бо грудки ще більше будуть розвиватися. А так ось можете ось так подивитись ефект гребінця. І також на відео з дрона також воно дуже гарно все видно. Зараз трактор поїде, а я за ним полечу. Отакі справи. Тож замовляйте собі шлейфові борони, дуже якісні, від компанії Aversagro, які у вас пропрацюють не один сезон і не один рік, і не одну тисячу гектарів, а як мінімум 8-10 на одному зубі, не міняючи. Бо зуби у нас ковані, вони у нас не легкі.